працювати суддею, прокурором, слідчим чи адвокатом, або обіймати посаду в диппредставництвах, митних органах, бути успішним керівником та спеціалістом іноземних представництв бізнес-структур України. Ті ще не визначився, чи є час подумати та обрати перспективну професію. Адже на соціально-правовому факультеті Одеської юракадемії готують різнопрофільних спеціалістів – бакалаврів та магістрів. У нас преподают на социальном профакультете очень квалифицированные преподаватели, многие из которых являются практикующими юристами. И сегодня вот на неоткрытых дверей присутствовал один из руководителей юридической фирмы Одессы, один из ведущих адвокатов города Одессы, и о том, что и различные мастер-классы проводят у нас юристы практики и берут себе наших студентов на стажировку, на прохождение практику. Трудоустраивают их, потому что они знают уже с младших курсов. Различные программы, которые связаны со стипендиальным обеспечением. То есть это может быть на полгода, на год. Одним із головних показників результату роботи факультету є рівень працевлаштування студентів. Підготовка студентів соціально-правового факультету дає їм змогу бути конкурентоспроможними фахівцями на ринку праці та працювати у найкращих юрфірмах та на різних посадах в органах державної влади, органах місцевого самоврядування, правоохоронних органах. Выпускники социально-правового факультета по спеціальності права і спеціалізації защиты прав человека работают у нас, трудоустраиваются прокурорами, судьями, адвокатами, нотариусами, работают в различных структурах правоохранительных органах, в юридических компаниях, в международных правительственных и неправительственных организациях, в правозащитных общественных организациях. По специальности менеджмента мы делаем акцент именно на формирование знаний, умений и навыков, которые необходимы современным специалистам. Поэтому постоянно обновляем образовательные программы и вводим в образовательные программы действительно те предметы, которые наиболее актуальны именно в настоящий момент времени и в расчете на перспективу. Під час навчання студенти соціально-правового факультету проходять стажування в міжнародних організаціях, парламентах і урядах зарубіжних країн, провідних юрфірмах Європи, США, Канади і інших зарубіжних країн, органах державної влади України, департаментах обласних держадміністрацій та міських рад, підприємствах державної і приватної форми власності, що активно забезпечують зовнішньоекономічну діяльність. Студенти соціально-правового факультету беруть участь у програмах обміну студентами з провідними навчальними закладами Європи, США, Азії. Академия создает все возможности, в том числе социально-правовой факультет, чтобы уже, ну, наверное, после окончания трех базовых курсов, в принципе, вы могли уже совмещать работу с обучением. Для этого как бы есть и возможность прохождения стажировок, то есть, в принципе, в любом суде, в любом управлении юстиции, в исполнительной службе, к себе в юридическую компанию. В этом хорошо помогает деканат социального правового факультета. Все, в принципе, студенты в том месте, где они хотят пройти практику, ознакомительную, преддипломную, они ее проходят. Если вы начнете работать на третьем курсе, то, я думаю, к пятому курсу вы уже будете в хорошей ведущей юридической компании получать зарплату младшего юриста. Зазначимо, у студентів є можливість самостійно обирати предмети, які їм цікаво вивчати. У нас есть блок обязательных дисциплин и блок выборных дисциплин. Это очень интересно, очень правильно, очень полезно. Почему? Потому что студенты могут из этого блока выборных дисциплин действительно выбрать то, что, с одной стороны, им интересно, с другой стороны, они понимают практическую ценность или полезность этих дисциплин. Після закінчення соціально-правового факультету у студентів завжди залишаються приємні спогади, адже окрім навчання у них було активне студентське життя. Одеська юракадемія має власні сучасні спортивні комплекси, на базі яких є можливість займатися улюбленим видом спорту абсолютно безкоштовно. Студентки соціально-правового факультету щорічно проявляють себе як активні учасниці конкурсу краси «Міс Академія». Речі визнавалися найкрасивішими в університеті. У соціально-правовому факультеті вже багато років функціонує танцювальний колектив, який є переможцем обласних та призером всеукраїнських конкурсів. В Національному університеті Одеська юридична академія студенти, окрім того, що отримують якісну освіту, мають можливість також розважатися та відпочивати. Звичайно ж, за ініціативою студентської ради, профкому університету проходять різноманітні конкурси, спортивні, культурні заходи, різні олімпіади, спартакіади, квести. Це і вечірки, і різні культурно-освітні та просто розважальні поїздки, як по Україні,
так і за кордон. І найголовнішим є те, що президент нашого університету Сергій Васильович Ківалов бере участь і завжди підтримує наших студентів у всіх наших ініціативах, у всіх заходах завжди бере активну участь і таким чином закликає молодь нашу до такої активної громадської позиції. В академічній ігрі «Щоб ніколи» і команда соціально-правового факультету зайняла перше місце. Організаційний момент був на висоті, на рівні, все було просто замечательно, очень такие яркие, светлые воспоминания. Конечно, волнительный момент был, вот этот дух соперничества. Допомогу студентам у працевлаштуванні, стажуванні та проходженні практики надає кар'єрний центр соціально-правового факультету, який успішно функціонує вже понад 5 років. В рамках кар'єрного центру на факультеті постійно відбуваються зустрічі студентів з провідними юристами-практиками України та зарубіжних країн. Соціально-правовий факультет є динамічною структурою, який гідно представляє університет як найкращий серед вищих навчальних закладів України. Діяльність соціально-правового факультету забезпечує студентам можливості здобути якісні професійні знання, уміння та навички, готовність працювати в юридичній сфері та постійно самовдосконалюватись у професійному аспекті.